10-річний Захар Кривенчук сьогодні вперше керував таким пристроєм. Хлопець каже, захопився роботами Ілона Маска, але на нього рівнятися не збирається, хоче створити щось власне. Напевно, якогось робота, щоб міг би допомогти людству. Мені не потрібно бути таким, як Ілон Маск. Я хочу просто бути художником, всяких роботів створювати. Світлана Тарнушина каже, уже не вперше керує роботами. Розповідає, любить технічні науки і хоче завдяки навчанню у школі робототехніки створити свою машину. Математика, трохи українська мова, трохи англійська, література, інформатика. І ще програмування, на програмування ходжу. Хочу навчитися удосконалити свої навики з збирання роботів. Керівник студії робототехніки Сергій Слободян говорить, школа розрахована на 50 учнів віком від 8 до 18 років. Уже записалося 40 дітей, розповідає чоловік. Будемо вчити тут базову електроніку, будемо вчити дітей паяти, свої плати розробляти, відповідно програмувати, мікроконтролери і таке інше. Ми будемо виготовляти розумні штуки. Це не обов'язково машини, це можуть бути інші цікаві, наприклад, там світофори. Ми зробимо макет, наприклад, міста. Ми зробимо машини, які повинні їздити за правилом. Школа робототехніки ще не отримала усе обладнання, та навчання можна розпочинати вже, запевняє Сергій Слободян. У нас ще будуть паяльні станції закуплені, нормальні такі, щоб могли працювати, тому що тут витяжки кругом стоять, то це робочі місця під паяння буде зроблено. У нас ще купу інструментів ми маємо сюди закупити, тому що це не просто втикати проводочки, тут треба буде попрацювати і з викруткою попрацювати, і з дрилем попрацювати. Лазерний різак у нас буде окремо, де будуть різати з фанери, з оргскла деталі. Гурток спрямований на розвиток креативного мислення у дітей, розповідає керівник студії робототехніки. Ми хочемо організувати тут реальну студію, тобто центр, де діти могли би вчитися більш самостійно. Ні, ніяких дипломів ми не даємо, ми студія, ми не навчальний центр, тобто ми не спеціалізуємося на чомусь конкретному. Андрій Гуманний, Владислав Васильчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.